двох словах. Перше, ми стверджуємо, що ваш безпосередній керівник, а ваш опосередковано підлеглий, я так розумію, хабарник. Він незаконно на мертву людину оформив документи. По ньому порушена кримінальна справа. Другий момент. Його підозрюють в крадіжці печатки. Справи обидві не розслідуються з минулого року, коли при владі були регіони. На цей момент ми 11 березня, от тут є хлопці дехто, хто був того разу, попросили без сили, добровільно, людину написати заяву на звільнення. Він її написав. Ми з цією заявою поїхали до пані Кичатої області, до керівництва, вона наклала візу, і це все є на відео. Ніхто нікого ні до чого не примушував. Коли була оця порушена кримінальна справа по крадіжці, він не був відсторонений від роботи. Це означає, що або некомпетентність керівництва обласного, або просто вони пов'язані. Між іншим, ми знаємо, що він Кичатій возив по 3 тисячі гривень хабарів щомісячно. І ще там якісь подарунки, Бог знає що. Ми хочемо, щоб він пішов. Він починає розповідати, що він з усіма домовився, що він домовився з правим сектором, що він домовився з міліцією, що він з прокуратурою все порішав. То ми сьогодні були у пані Кичатої, яку так, як ти сам не застали, видно, хтось попередив, що ми не йдемо в гості. Вона вже не лікарняна. І наш лідер рівненський Роман Коваль сказав, що якщо вона не звільнить понеділок Панасюка, то нехай пише заяву сама на звільнення. Зауважень керівнику районного управління юстиції приймати якісь кадрові питання щодо керівника реєстраційної служби. Так вибудовано у ті періоди, я б можна сказати, за часів президента Януковича, що практично вся повнота влади перейшла в область або у Міністерство юстиції. На сьогоднішній день де-факто реєстраційна служба входить у структурний, як структурний підрозділ районного управління юстиції, а фактично, як керівник, я ніякого впливу, ні дисциплінарного, ні кадрового до їх прийняття не можу. Значить, на сьогоднішній день дійсно керівник реєстраційної служби головного управління юстиції Кичата наділена повноваженнями щодо порушення клопотання, скажімо, про звільнення його займаної посади. Але призначає його керівник реєстраційної служби в Україні. Така ієрархія. А ви можете йому пояснити такі речі, що він жартує з народу? Ми розуміємо, яка система влади, ми розуміємо цю вашу вертикаль, ми все це прекрасно розуміємо. Кичата мала відправити письмом його заяву на Київ, його мали звільнити. Ми до вас прийшли, щоб ви йому донесли.